Тож розпочинаємо наш інформаційний випуск. 12-13 жовтня Тернопільщину відвідає предстоятель Київського патріархату, святіший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Про це повідомив архієпископ Тернопільський і Кременецький Нестор. За час перебування на Тернопіллі святіший владика освятить настінні розписи пантеону святої праведної Анни в селі Лішня, відвідає Кременецький собор Преображення Господнього, побуває на місці будівництва кафедрального собору святих Костянтина та Єлени у Тернополі. В програмі візиту 12 жовтня буде освячено розписи каплиці пантеону в селі Лішня Кременецького району, де родини загиблих солдатів в російсько-українській війні зі всієї України привозять плити з іменами своїх загиблих родичів, і там за них моляться. Отже, буде освячено там розписи, і святіший патріарх відслужить панахіду за загиблими воїнами. Також в місті Кременець, в Преображенському соборі, буде освячено настінну ікону святого Юрія Переможця, покровителя українських воїнів. В місті Тернополі цього ж 12-го числа святіший патріарх відвідає місце будівництва кафедрального собору святих рівноапостольних Костянтина і Єлени на перехресті вулиць Тарнавської і Київської і відслужить молебен за успішне продовження і завершення будівництва. Також 13-го числа відбудеться основна подія візиту – це освячення новозбудованого храму Покрови Пресвятої Богородиці в селі Куликів Кременецького району. Це одне з тих сіл, які перейшли з Московського патріархату і збудували новий храм. Святіший освятить цей новозбудований храм і благословить парафіян. Вчора о 23-й годині у селі Загір'я Зборівського району сталася пожежа у приватному одноповерховому житловому будинку. Загинула людина. Експертиза встановлює особу загиблого. Зборівські рятувальники пожежу загасили, причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Сьогодні частина Тернополя залишиться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами – вулиця Заруткою і вулиця Чехова. Про це розповіла керівник прес-служби «Тернопільобленерго» Наталя Лисак. І на цю годину у мене все. Ми зустрінемось з вами за півгодини. До зустрічі!